Я с первого дня был председатель книжного общества и председатель книжного базара. А 18 лет назад поменялись в Добсоке хозяева, и они начали перестройку. В то время предложили вот это помещение. Нас собралось 6 человек, и мы сделали магазин. Я директор, они у меня реализаторы. 18 років у будівлі обласної філармонії в центрі Дніпра працює магазин «Книги у дяді Вані». Головує тут, як можна здогадатися, Іван Іванович Хников. Йому за 70, з яких майже півстоліття колекціонує та продає книги. Примірників у відділах його магазину назбиралося чимало – за 200 тисяч. Ціни від 20 до кількасот гривень. Трапляються у комірці дяді Вані і рідкісні видання. Дітські, фантастика, детективи, класика – ці йдуть 20-30 гривень. Но естественно, среди них попадается и дороже. Это польская книжка «Злы». Когда она вышла в 60-х годах, она была настолько редкой, что ее было практически не найти. Это экземпляр кто-то переплел сам, но это просто это раритет. И сколько она тут коштует? 100 гривен. Наприкінці листопада, згадує Іван Іванович, завітали й журналісти. Запитати про впровадження касових апаратів. З роками, каже, відвідувачів стає менше. А от після публікацій потік покупців відновився з небаченою силою. До того ж, покупці приходять стурбовані з купою питань. Як виявилось пізніше, хтось із репортерів неправильно інтерпретував слова власника. Я сказав фразу, що якщо ведуть касові апарати, я закроюсь. А він сказав, що книжний магазин у дяді Вані закривається. Я сказав, що я продаю книги 20-30 гривен, большинство. Он сказал, что идет распродажа. В результате ко мне приходит и задает вопрос, вы что, закрываетесь, вы что, распродаетесь? Я говорю, нет, не закрываюсь, не распродаюсь. Я работаю. Хай там як, зауважує продавець, впровадження касового апарату для нього складно, а для його книгарні – невигідно. Відділ зі старими книжками взагалі може стати збитковим. Поки уряд обов'язково впровадження відклав до 2022 року, працює. Если будут введены кассовые аппараты, то, учитывая низкую себестоимость книг, я не смогу их перевести на компьютерную основу. Мне 72 год. Компьютера нет. Работать не умею. То есть мне это большая сложность. Когда начинаешь все насчитывать, то надо в полтора раза увеличивать стоимость. Я понимаю, когда книги там 100, 200, 300, там эти 10 гривен незаметны. А когда 20 и 30, это разница существенная. У меня впереди год. Изменится, что не изменится, это не от меня зависит. Дело в том, что пока есть возможность, хочется работать. Кирило Бережний, Іван Мануйло, Олександр Височин. Новини 9 каналу.